14 година. На площі Героїв Майдану у Кропивницькому працівники і техніка підприємства «Універсал-2005» прибирають сніг. Ігор Носаченко рубає лопатою лід. Зламалась лопата об лід. 6-7 сантиметрів. Дуже товстий лід. Людям незручно ходити, ковзаються. Тому ми спочатку зрубуємо лід, потім будемо посипати, тому що пійде дощ, опять намерзне, опять буде ковзанка. Трактор з ковшом теж не бере. Гляньте, сходи. А як же він буде їхати? Тільки вручну. От ми і довбаємо це. Багато днів був мороз, лід змерзся. Роздовбати його не можна, він розкисає від води. І ми, поки є м'який цей лід, ми його стараємося зрубати, тому що ночі мороз і опять все замерзне. Сніг з площі Героїв Майдану прибирають сьогодні з 8 ранку, каже Олена Ткаченко. Навантажувач працює, три трактори працювали, вони розмітали площу. Один трактор з прямим відвалом згортає наледні. Також навантажувач навантажує, і 8 працівників розбивають наледні, очищають від льоду поверхню. Сталося те, що дощ випав на замершу поверхню тротуару. І воно взялося це лядяною кіркою, і обичними способами прибирання воно неможливо було усунути. Ця льодова кірка утворюється тому, що було перед цим сильні морози, і поверхня ґрунту вона змерзлася. І коли йшов дощ, і він по факту йшов льодяний дощ, воно відразу намерзало товстий слой льоду, який неможливо навіть було не реагентами, не тракторами, не щітками, його неможливо просто було змести, як це відбувається, коли випадає обичний пухкий сніг. І тому сталося таке, що фактично всі поверхні в місті перетворилися на льодову пасту. Сніг згорнули вздовж вулиці. Цей валок снігу, що лежить вздовж великоперспективної, його наразі в день неможливо прибирати, тому що великий потік техніки. Ми просто будемо заважати руху. Перехожі, з якими спілкувалась наша знімальна група, про прибирання кажуть так. В принципі, слизько. А як прибирання оцінюєте? Можна лучше, мабуть, так. Ходить слизько, так. Бачите, як трудно його рубати. Хай прийде і зі мною рядом тут стане, подовбає на цьому холоді і на цьому дощі. А головне, хай не торопяться, ходять медленні. Прибраний за день сніг у Кропивницькому вивозитимуть вночі на вулицю Київська до річки. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.